Всім доброго ранку. Ось він Михайлович не дав поспати. Рано так телефонує. Кажу, що тобі не спиться? Кажу, та я в гаражі банки тобі буду везти. Кажу, ну давай, вези, якщо будеш, то вези. Вони зараз, знаєте, в городі там нічого не закривають. Каже, дуже багато трьохлітрових. Кажу, та вези, а то так кинеться. У мене в цьому році теж багато банок трьохлітрових, тому що Дімка компоти повипивав, слава Богу. Рада вас вітати. Холодно, дуже холодно на вулиці, але ви знаєте, розсада стоїть як щит, і не пов'яла, і астрочка он гарно прийнялася, сьогодні може наколупаю там он іншої того сорту. Саме така погода прохолодна, дуже гарна для розсади, щоб оце її пересаджувати. Морозу нема, ну холодно, ну нічого страшного, нам теж холодно. Ми ж терпимо, так і розсада хай терпе. Мені Оксаночка присилає, в неї вже так троянди квітнуть. А в нас не квітнуть іще. В нас іще холодно, дивіться, ворубяшки вже виходять, а ще не квітнуть. Тому що холодно. Зараз ми. Ой, мама слаба, дуже слаба. І з кожним днем. Я це вчора такі знаєте балачки. Ой, я так уже Бога прошу, щоб вмерти. Як сил немає. Як сил нема зовсім. Навіть якщо там і тиск такий більш-менш. В неї сил немає. Вона каже, мене в цій лікарні, вона мене залікувала. Я кажу, то ж так воно і є. Щось упало в неї тут, на її скручочка знялося. Ось такі закривачки. Та я сама, ось, дивіться, встала, ось одягла, бо вчора і компреси лежила. Коліно, не можу ходити. І ще якась така на спині отут, ниже, де купчик, якась фігня. Чому що вкусило? Не зрозуміло, де воно взялося. Я ж кажу, що чи що хороше, а погане знайде будь-який момент. Да. Так, чую вже, Михайлович мій їде. Зараз. Чую, машина їде. Да, ось він їде. Приїхав, банки привіз. Ми швиденько переносили. То що він каже, кажу, йдемо хоч чайка вип'ємо. Каже, та ні, я не буду. Дивіться скільки. Каже, тільки ти, ізвини, що вони в мене такі в пилі, бо я в гаражі там, а вони в городі живуть. Каже, я в гаражі там шпилькав, полки чистив. Кажу, за ти що, зіваєшся? Та ми їх помиємо, і вони будуть чисті. І півлітрові, дивіться, які гарні. Ось трошки сонечко вийде, і мамі робота буде, щоб вона трошки двигалася. А трьохлітрові, можливо, всі... Я в трьохлітрових зараз не закриваю, ну, дуже мало. Може, там огірки квашу, чи для вина ото там. Чи... А так, нехай будуть. Чого їх викидає? Михайлович такий юморний каже, а вони грязні, ну я їх не на мусорки знайшов. Кажу, я представляю тебе і мусорку. Так що, йдемо зараз, буду щось готувати, снідати. Ну подивіться, ось перчик як стоїть. Хоч і холодно, диви. Стоїть, там запотіли, а там помідорки прямо такі. Хороші, тьфу-тьфу-тьфу. Та вистачить, навіть що замерзне, в мене їх скільки, в мене землі не хватить для того, щоб... Ось, синенькі, дивіться, стоять. Оце сьогодні хочу отут прополоти, оце, кріп вибрати цей. Оцей, це дуже багато його. Вони в одиножниці валяється. Убився б, шукав, не знайшов, а вони вон упали. І тут, можливо, сьогодні ввечері посадимо трішки помідор. Нехай загартовуються. Вимерзнуть, досадимо. Ось, бачите, знаєте, як синенькі стоять. А? Так, треба сьогодні салатику нарвати вже їсти. Дивіться, який салат у мене. Ну, зараз я його на сніданок. Я дуже густо його пас. Його ж треба розсаджувати. Дивіться, зараз я його так прорву. Отак. І краса. І буде. Зараз скільки йому зелені. Скільки зелені. Яка краса. Свіжачок. Полуничка там уже червоніє, бачила. Тепло потрібно. Тепло, тепла нема. Тепла немає. Ось, от, дивіться, вона хоче вже бути червоною, а ніяк не виходить. Ну, ніяк. Але взагалі, а ось то яка вже. Червона. Саме головне, щоб раніше якогось жука з'їсти. Та ні, тікаємо бігом. Дуже холодно. Дуже, ну от. Знаєте,
Пізня, пізня осінь. Мама простень потрусила і кинула. Я нічого не буду стирати, тому що прати, чи як там правильно, то мені все время тут це накалують. Стирати, прати, стирати. Машинку вмикати, щоб вже нічого не вказували. То сьогодні вівторок, і сьогодні ще сама справжня горка ця красна, червона. Тому я не буду сьогодні ще прати. Дивіться, ось, носять туди-сюди. На що їх носити? А я розморозила, ось в мене курка є. Сьогодні в мене буде курка. Саня чашку не помив, не бувалий случай. Масло, дивіться, вчора достала з морозилки. Воно, холодно, воно замерзше прямо. Достала сирок. Оце було, ні, він не просрочений, а просто була така акція, дві пачки за ціною одної в маркетопті. Оце купила. Хорош такий сир, непоганий. Ну, що ще сказати? Ой, щось Санька рибку свою не доїв. Цікаво. Це за Царство Небесне давало мені. Так, це мама ніяк не доїсть, це мій зелений чай зараз іще раз заварю. Мої кабачки. Ось, бачите? Мої. Це моє, тобто, що моя їжа. Але мої теж мою їжу їдять. Так, сьогодні хочу Сані приготувати печиво. Давно збираюся, знаєте, таке біленьке є, все в цукровій пудрі, таке хрумке. У мене не було рецепту. Це мені одна жіночка його дала. Спробуй таке чи не таке, подивимося. Там треба буде ще пудри набити зараз. Ну, зараз поснідаємо, а потім будемо вже дивитися. Мама не захотіла снідати, це дуже погано. І весь час мене, як, ну, як говориться, уговарюють. А, ну, поймай, доця, я вже стара, таке буде відбуватися. Я кажу, мам, стара чи не стара, треба заставляти себе щось їсти. Знаєте, жінки, в яких це все було, вони мене зрозуміють, і в яких є, все зрозуміють. Мені не віриться, що зараз відбувається це з моєю мамою, що до неї прийшла старість. Мені це не віриться. Не на секунду. Така ж вона молода, все біжить, все на роботі, там все вона на одній нозі крутиться на таких шпильках. Так, підсолодимо трішки. Такий настрій. Я взяла кофемолку, набрала ось цукру і буду робити цукрову пудру, тому що сьогодні зроблю смачненьке печиво для свого чоловіка. Знаєте, це перекручую зараз пудру. І так про свої думки думаю. Якось світ так перевернувся, всі хочуть бачити якийсь негатив, грязну білизну кожної сім'ї, дивляться по 150, по 200 тисяч переглядів. А мені навпаки не хочеться, щоб якось сміття виносити, якісь негаразди нашої родини. Хочеться, щоб ці негаразди пройшли і робиться все для того, щоб цих негараздів не було. І показуєш якось, знаєш, як кажуть, положительне відео, щоб людей до чогось, знаєте, спонукало це, якимсь прикладом служило. Ні, це не потрібно. Не хочуть це дивитися зовсім. Я не розумію, світ перевернувся, чесно. Світ перевернувся, я цього не розумію. От я тут відстаю, течія йде мимо, а я не можу в це впоркатись, тому що показувати оце все, ну я не можу, люди добрі, ну не можу просто, знаєш. Так, да, дійсно, якби зараз я показувала, як у мене бабулечка больна, як вона виридує, то вона хоче таблетки пити, то вона не хоче пити таблетки. Я не хочу цього показувати, не хочу, тому що моя мама, це для тисячі людей, моїх підписників, вона як ангел, вона як мама. А це старість. Це не те, що вона там виридує, що вона хоче зробити нам гірше. Це старість. Ми ж малими були, теж виридували. Але вона нас не повикидала. Так само і ми своїх дітей. Тому я не буду цього показувати. Не буду в істериці битися. Ой, що це відбувається? Це відбувається життя. Це називається старість. Тому так воно й буде. Так. Зараз я вам ще покажу. Я вже 100 грамів для печива зробила. І зараз коробочку цю ще накручу. Це в мене буде, там потрібно ще 100-150 грамів для обкачування. Але щоб вона в мене була. Але пудри багато не нароблюйте, тому що вона кам'яніє. Дуже швидко вона така грудочками береться. Тому перебиваю. Дуже зручно оце кофемолка. Отак, щоб не згоріло, такими тактами. Раз-два. І висить. А в мене масло, я вам показувала, дуже-дуже тверде. То я зараз вам покажу, який я лайфхак придумав. Кожна господиня у себе на кухні
робить. Ну, вже набрало, це вже останнє тут. Перекручу це, перетру. І так відволікаюся, знаєш, оце кручу і думаю. І за Харків, і за наших корупціонерів, бидлоту цю, бидлота, самозвичайна бидлота. Як президенту докладали, що о, все, укриття, закриття, загородження, укріплення фронту, де воно, вкрали гроші. І мене оце бісе, мене просто бісе рве на шматки. Ну, бляха, муха, ну що людина, яка вкраде, не знаю, ну, зубну пасту, її сажають на 8 років, бо це військовий стан. А чому мільярди вкрали наші гроші, блін, стидно перед тими державами, що допомагають, і ми не бачимо ніяких здвигів. Оце їсть зсередини просто неможливо. Я не знаю, що нам робити, народи, що нам робити, а? Просто рве зсередини. Значить, ви йдіть служіть, ви йдіть, бо ви сіряки, бо ви бідні, багаті можуть заплатити, а бідні хай йдуть служити. Заради чого? Заради ваших дуб, блін? Чи що, що ви кругом подомовлялися, кругом у вас бізнеси, а народ ложите в землю? Своїх ніхто не поклав, тих, хто краде. І отут вина, провина президента теж. Покажіть народу, що вкрав у армії, украв у солдат, розстріл. Розстріл, воєнний час. Але вони ж розуміють, що якщо примінять хоч раз до одного, то всіх розстріляють. Тому вони замовчують. Замовчують, тільки закони приймають там дебільні. Вибачте мене, я знаю, що це так, знаєте, я як диванний критик. Що я можу зробити? Нічого. Але я хоч кажу, Я кажу, щоб люди це чули. Боже, ну це просто жах. Ну ми ж не орки. Ви подивіться, що відбувається. В Оркостані той хоч там ліліпут змінює, як кажуть, знаєш, чорне на біле. Хоч ті крали, ті будуть красти. Тому що це одна компанія. Нових людей потрібно. Нових. Як я бачу, ось кременчуці у нас. Я в шоці. Коротше, у нас є Шаповалов, так він збирається у нас строїти нефтезавод часний, ви розумієте? І для того, щоб, ну це такі правила є, ми колись будуватися хотіли, потрібно, щоб сесія ухвалила це. І в нас Богдан Лазоренко, який з нами на мітинги ходив, це золота людина, кременчужани, голосуйте тільки за нього, І він подав петицію, що ця сесія ухвалила рішення, що дозволити будівництво не присутності депутатів через вайбер. А так неможливо. І ви думаєте, що? Полтава? Полтава. Суд Полтавський обласний. Да, все правильно Малецький зробив. Все правильно зробила. А я скажу. Надо, я думаю, що Богдан не дурний. Подавай далі. Подавай на Київ і подивися. Все це знесуть. Тому що люди, хай люди підписують петиції. Твою мать, погано живеться. Шаповалов. Держав там якісь сеть депутату вже 100 років. І Верховної Ради і такої. Блять, він буде частний нефтезавод строїть. Єгипетська твоя сила, блять, а? Для кого? Для росіян ти будеш його строїть, а? Ой, не можу, рве. Мені хочеться і вийти, і плакати, і все. Чого на стрімі я з вами розмовляю, мені трішки легше, тому що ви ж там мене питаєте, ви відповідаєте, а тут мене просто розриває. Своя оце сімейна шумам волі. І оце. Ну, блін, ну коли це закінчиться? Тут розбивають, кожен день боїться, що прилетить нефтеперерватор, чи там його вже утюжать, як не знаю що. Він построє свій. І построє, блядь, центри города, щоб усі там люди гинули, розумієте? До чого ми котимося? До чого? Ой, вибачте, мені телефонують. Ви що за телефон? Бачу, що незнайомий написано, ви знаєте, що за телефонний дзвінок? Добрий день! Ви отримали статус переможця в 400 тисяч. Я кажу, пашанна, так і сказала. Ви розумієте? Безплатний сир тільки в мишеловці. Тобто, мошенники, оце поліція повинна займатися цим. Ні, поліція цим не займається. Поліція зараз з ТЦК співпрацює. Куди ми котимося? Раді чого у ті могили, раді чого ті загиблі люди? Раді чого? Вибачте, чого ви не склали лапки? І сказав, все, ми здаємося, будемо жити. Чому ви
подивилися, що народ патріотичний, що народ хоче мати самостійну державу. І цим скористувалися. Чому? Тому що ви візьмете свої манатки, та ви нікуди не будете їхати. Прийде Русня, наприклад, не дай Боже. Ви з ними будете вась-вась. Ви з ними будете цілуватися в десна. Ви будете піднімати їх промисловість. Ми це бачимо. Будь ласка, пишіть свої коментарі. І хто згодний зі мною, ставте додати в коментарях. Будь ласка, мені хочеться знати ваше. Можливо, я така дурна. Можливо, я дійсно ворог народу, що я так кажу. Я не знаю. Я не знаю, але я не хочу жити так, як живуть орки. А вони живуть, як ми оце. І ми боремося з цим. Ми не хочемо цього. Так, добре, все. Налаштовуюсь на позитив. І будемо зараз готувати печиво. Як можна налаштуватися? Я не знаю. Просто не знаю. Ох. Бачите, ну не можу, я сказала, що покажу вам лайфхак. Дивіться, я взяла, накрила серветочкою, поклала сюди, дивіться. О, пом'якчало. Мисочку, зараз іще поміняю. Налила гаряченької водички, дуже гаряченької. І поставила отак чашечку сюди. Тарілочку. У мене масло не в воді, вибачте, ви нічого не бачите. І отак накрила. Все. І хай ще постоїть.